интересно, но определенно сложнее. Там, если там можно рикошет убрать. Скромнее. Смелее, там чуть-чуть по-своему. Но, а воно буде швидше в темпі, так? Воно швидком. Воно швидше, швидко. Це то мене, що включала тільки в три рази швидше. Якщо ви читали в такому темпі. Але тут і воно хавається. А я це прим? А я це. Ми, коротше, до 14 року ходимо зараз по кому. Ну, і Карпати і. Thank you.
Ми маєш закінчує. Я думаю, ми на ній граємо. Thank you.
то ре? Чи вперед? Не надо. Я думаю, що там не получится тривоги рикошета. Там дуже швидкий темп. Thank you.
не поставил по столу. Да. Я цей до хлопу була, і мені там каже, ти це кого так, ти теж. Боже, це кого? Ні, от ти граєш на така 49-й так, да? До. І на цій самій струні. Я знаю. Ні, ні. До мі? Ух.
3. А, я не считал. Может, 4. 4 на 4? То бери кулаку. Раз, два, три, 4. Thank you.
То куда вже скільки? Є, що ти? Тільки дві партії треба, Андрій. Його дві партії. Дай. Там лежить. Це То ви нас питаєте, хто? Не знаю. Та то чоловічий голос треба. А, чоловічий голос. Причому такий трохи старший. Дуже молодий голос.
Спешл для Оли, так. Да. Свята теж хоче. Свята теж не вступає, так? Я вже до сюди вступила. Наглядати треба. Хоча в мене там пауза. Ти сидиш. А що там, Спешаку? Я по дідорі забрав, що так є, так? Ні, він просто я вступаю, він через дві долі. Дзвонить і каже, передаю привіт. Зв'язувався, був з Кованем, це Ігор Коваль такий, ну він продюсер був у Львові. Це те, що нам шукав, вирішив цей Хорватів. Він каже, значить, цього року Хорватії нічого не буде. Кажу, що нам би, щоб він організував, якщо може, якщо має кінці. Ну він буде, буде подумає, як це зробити. Але куди? Ну, поїхати, але каже, це треба їхати не в Польщу, бо там вже люди платять, нічого не буде, треба десь далі їхати. Ось це раз. По-друге, питання з хлопцями вирішується тільки на рівні міністерства. Ось. Але я сьогодні ще, може, нагадаю, мені позвонив до нашого юриста, чи може Міністерство освіти, хай він там. Бо Міністерство культури, оці, що виїжджають колективи, вони державні всі. І Міністерство культури дає добро на це. Під відповідальність там керівника, що вони всі вертаються назад. А ми в Міністерстві освіти знаходимося. І культура тут якби ні при чому. Тут треба, щоб освіта дала таке на себе взяла. Ну, коротше, я буду знавати. Що ж, женський чисто мав бути, чи що? Ось, сідаю, як на новая. І кому за 60? Або... Або... Нас є тут таких, вони не знають, правда. Научим. Або у вас є місяць наробити трьох дітей, хлопці. Трьох різних дівчат. У нас є цимбаліст. У нас є цимбаліст? Ну да, ми нічого. Контрабасист. Я з ними не поїду. Баяніст є. А баяністів багато. Один баяніст ще ногою не грає, може грати. Ні, ну один баяніст грати не може, а другий то може. А чи вміють? Це такі люди, яких я ніколи за баянами не бачила. Стільки на фотках. Така ситуація, що дійсно... Паша, там рідко. Чи їй не за 60? Але вона жінка. Що? Якщо ти забула. Там вже не цікаво. Або дівки, або пенсіонери. Тоді нам не цікаво. Все, грає. Ну ще раз просим. Зарвив чи паршою? У зорсі. Я не все тільки тебе чую. Тобі треба пальці, руки порозвертати. У тебе так от дивиться, як добристки. Знаєш, треба от так от розвернутися, як гітаристи. От так, о. І права рука. То неправда. Я тут лише один пальчик. Ти ось так от. І то оце. Це ж гітарист, він знає. Ну, давай. І... Весняно.
Можна вісім і я не прийду?